Запрошую вас до музею шпигунства, що у Берліні. У самому серці Берліна, на Потсдамській площі, розташований музей, де історія оживає через секретні операції, приховані камери та загадкові шифри. Ласкаво просимо до Берлінського музею шпигунства, місця, де кожен відвідувач може на мить відчути себе агентом спецслужб. Сьогодні Потсдамська площа сповнена життя, але ще кілька десятиліть тому тут проходила сумнозвісна Берлінська стіна. Саме тут пролягала так звана смуга смерті, яка розділяла Східний і Західний Берлін. І саме це місце стало символічним домом для музею, присвяченого шпигунству. Ідея створення музею належить журналісту Францу Міхаелю Гюнтеру. Працюючи над матеріалами про міжнародний тероризм, він несподівано зацікавився діяльністю східнонімецької штазі. Так розпочалася багаторічна подорож у світ розвідки, секретних агентів та прихованих операцій. Музей відкрив свої двері у 2015 році, через чверть століття після завершення Холодної війни. Відтоді його відвідали понад 1 мільйон людей, а сам заклад став одним із найоригінальніших музеїв сучасної Німеччини. Експозиція охоплює понад 2000 років історії шпигунства. Подорож починається зі стародавнього Єгипту та античних методів передачі таємних повідомлень. Тут можна побачити приклади шифрів Юлія Цезаря та дізнатися, як секретна інформація впливала на долі імперій. Далі відвідувачі переходять до подій Першої та Другої світових воєн. Особливу увагу привертає легендарна шифрувальна машина «Енігма». Саме за допомогою таких пристроїв німецькі військові передавали закодовані повідомлення. Довгий час вони вважалися нерозшифрованими, поки британські криптографи не змогли розкрити їхні секрети. Поруч знаходиться ще одна рідкісна реліквія Холодної війни – радянська шифрувальна машина «Фіалка». Таких пристроїв у світі збереглося зовсім небагато, і кожен з них нагадує про глобальне протистояння двох наддержав. Однак найбільша увага приділена саме Берліну часів Холодної війни. Після Другої світової війни місто стало справжньою столицею шпигунства. Тут діяли агенти ЦРУ, КДБ, Мі-6 та десятки інших спецслужб. Інформація стала найціннішою зброєю, а шпигуни – головними бійцями невидимого фронту. Одним із символів цього протистояння став міст Глініки, відомий як міст шпигунів. Саме тут проводили обміни затриманими агентами між Сходом і Заходом. Архітектура музею навіть частково натхненна цією легендарною спорудою. Особливе місце в експозиції займає штазі, сумнозвісна служба державної безпеки НДР. Вона створила величезну мережу інформаторів, які стежили за власними громадянами. У музеї можна побачити один із найдивніших артефактів того часу – банки із законсервованими людськими запахами. Штазі зберігала їх для подальшого пошуку людей за допомогою службових собак. Берлінський музей шпигунства – це справжній інтерактивний простір. Найбільшою популярністю користується лазерний лабіринт. Тут кожен може спробувати пройти смугу перешкод, не торкнувшись жодного променя. Саме так виглядає класичне випробування, знайоме мільйонам глядачів з шпигунських фільмів. А ще музей змушує задуматись про сучасний світ. Камери спостереження, цифрові сліди, соціальні мережі та великі масиви даних. Сьогодні шпигунство виходить далеко за межі секретних агентів у темних плащах. У 21 столітті кожен із нас залишає інформацію про себе щодня. Якщо вам сподобалось це відео, то підписуйтесь, ставте вподобайку та мандруємо світом музею разом. До зустрічі!